Історичний міст у Галичі, про реконструкцію якого велася мова протягом кількох років, схоже, цієї весни почнуть ремонтувати. Принаймні, таку добру новину привезла із райцентру Любов Галько. Подробиці далі. Через нестачу коштів у державній казні у минулому році не було використано субвенцію у сумі 520 тисяч гривень, яка призначалася на капітальний ремонт пішохідного мосту через річку Дністер. На цю суму мали покласти повністю покриття, тому й доводиться зараз галичанам долати такий небезпечний шлях. Переважно дитина йде все сама, і таких дітей дуже багато. Звичайно ж хочемо, щоб був новий міст, але мусимо ходити, куди дінемося. Та ще хоч добре, що цього року трошки прибирають. Я вже ходжу сюди 6 років. Не боїшся через міст ходити такий? Ні. Трохи страшно, але вже привикла. Вчора було, приймали бюджет, пообіцяли, на папері дали, поки що коштів не маємо. Навіть можна було закінчити ще до, мається на увазі, минулого року, до 1 січня. Ну, маємо, що маємо. На все треба кошти. Держава нам винна багато, казначейство затримує. Для галичан дуже важливо зберегти цю історичну конструкцію, якій уже понад 100 років. Міська влада обіцяє, що вже в цьому році основна частина мосту буде зроблена, і на це вже є виділені кошти. Згідно кошторисної документації, це значить покриття повністю дерев'яне, яке було колись зроблено згідно проєкту, і відновлювальний шар 4 см асфальтобетону. Значить, це ті кошти, які значить, були заплановані на 2013 рік. Але в зв'язку з тим, що казначейство тоді, ну, будемо казати, значить, не було коштів, і вони були не проплачені. Хоча могли ми і того року закінчити цей міст. Але оскільки не було коштів, значить, не закінчили. Але в цьому році ці кошти повернулися, і в цьому році ми це зобов'язані і будемо робити, якщо знову ж таки казначейство буде далі проплачувати ці кошти. У 2005 році, коли створювалась документація, вартість капітального ремонту мосту становила 3 мільйони гривень. На сьогодні ця сума становить біля 6 мільйонів гривень. Позаяк відновлювальні роботи проводитимуться поступово. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал «Рай».